знаєш, що він такого не любить. Навіщо тоді зробила? Не винось сміття з дому. Розбирайтеся самі. Тобі ніхто не допоможе. Ти нікому, крім нього, не потрібна. Тому терпи. А як же діти? Ти бачила, за кого заміж виходила? Чого жалієшся тепер? Це фрази, які більшість із нас чули чи говорили багато разів. Це фікція, в яку багато людей продовжують вірити й досі. Це реальність, з якою ми повинні покінчити раз і назавжди. Мільйон дівчат і жінок в Україні щороку стають жертвами насильства. Але ще більше людей дозволяють цьому статися. Це ми з вами. Я, ви і ви. Ми всі дозволяємо цьому статися просто зараз. Це наша терпимість до насильства, не тільки до домашнього, ні, до будь-якого прояву насильства, до примусу, до того, що неприємно. Терпимість, коли виховують дитину лясканням по попі, або виховують дружину чи чоловіка ляпасами по обличчю. Це терпимість і байдужість не тільки до чужих людей, але й до близьких і навіть до самих себе. Це те, що, на моє глибоке переконання, ми повинні змінити. Всі ті фрази, які я вимовляла на початку, я їх всі взяла із реального життя, з мого життя, яке таке саме, як і ваше. І життя моїх подруг, і маминих подруг. Це те, що я читаю кожного разу під кожним своїм дописом про домашнє насильство на своїй сторінці. І в мене є коротка відповідь. Ніхто не повинен терпіти те, що вам не подобається. Вже більше 2 років я є почесним послом фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. І весь цей час я бачу, як розвивається ця тема. Як говорити про домашнє насильство більше не соромно і не страшно. Я бачу, як різні служби реагують на випадки насильства і як відкриваються нові сервіси для тих, хто постраждав. І тих, хто насильство застосовував. Ми будуємо суспільство, де немає місця насильству. В Києві зовсім нещодавно відкрили 2 кризові кімнати. Працює гаряча лінія, кол-центр, де по телефону можна отримати консультацію і дізнатися, де в вашому місті ви можете отримати допомогу. Такі сервіси дуже важливі, адже саме завдяки ним постраждалі вірять в допомогу і в те, що вони можуть розірвати коло насильства. Але не менш важливим в боротьбі з насильством є участь кожної і кожного із вас. Ви знаєте, мені часто пишуть, як я можу приєднатися, як я можу бути корисною. І я маю відповідь, ви можете почати прямо в цю секунду і, можливо, вже врятувати чиєсь життя. Отже, давайте разом прямо з сьогоднішнього дня. Не будемо мовчати і закривати очі, коли когось ображають. Емоційно, фізично чи вербально. Слово може ранити дуже сильно, і не потрібно думати, що психологічне насильство не таке небезпечне, як фізичне. Все це серйозні травми. Я не можу закликати вас втручатися, тому що ваша особиста безпека має бути на першому місці. Але ви завжди повинні викликати поліцію. Давайте перестанемо ставитись до проблем вдома, як до таких, про які не можна говорити. Якщо ви відчуваєте, що з вашою подругою, колегою, сусідкою щось не так, ви можете просто дати зрозуміти, що ви поруч. Не потрібно розпитувати, не потрібно давати поради, якщо ви не психолог, але дайте їй номер гарячої лінії, підтримайте її. Ви просто зобов'язані це зробити. Давайте перестанемо мовчки сприймати токсичність людей, стереотипи чи образи, замасковані під жарти. Якщо вам неприємно, ви повинні про це сказати відразу. Можливо, ваш співрозмовник навіть не думав про те, що його слова можуть бути неприємними. А можливо, робить це спеціально. І ви повинні захистити себе самі. Чесно, відкрито і спокійно сказавши йому про це. І зараз я хочу сказати всім, хто дивиться це відео. Ви прекрасні, ви унікальні, ви дивовижні. І ви точно не заслуговуєте ніякого, навіть найменшого прояву насильства стосовно вас. Ніхто ніколи не заслуговує на це.
Немає жодного виправдання цьому. Ми разом проти гендерних стереотипів і проти гендерно зумовленого насильства.